Головне управління розвідки повідомляє проти людей, які знаходяться на території заводу Азовсталь, може бути застосована хімічна зброя. Згідно з останніми даними, для того, щоб уникнути втрат серед військовослужбовців збройних сил РФ, може бути здійснено так зване викурювання українських захисників та мирного населення з приміщень підприємства. Для цього російське керівництво планує здійснити бомбово-ракетні удари артилерійськими та авіаційними боєприпасами носіями бойових утруйних речовин. Паралельно російськими підрозділами військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту застосовуватимуться аерозолі з хімічною зброєю. Відомо, що слова президента РФ в оприлюдненому змі відеофрагменті розмови з міністром оборони були вирвані із контексту фразу про зайняття облоги підступів до підприємства так, щоб і муха не пролетіла, слід сприймати саме в контексті, не дати можливості нікому живим вийти з катаком». Зокрема, після застосування хімічної зброї. Додатковими підтвердженнями планів Кремля щодо застосування хімічної зброї є так звана робота на випередження: поширення брехливої інформації щодо наявності в Україні хімічної та біологічної зброї, підбір та інспекція можливих місць для зберігання боєприпасів балонів з бойовими отруйними речовинами.